Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я зараз знаходжуся біля торгівельного центру Terra City. Потрапила випадково, в мене є декілька хвилин, щоб показати вам, що зараз робиться у цьому торгівельному центрі. Сама вже 100 років тут не була. Мені так подобається, коли вже, знаєте, йде підготовка до Нового року. Це так класно, все світиться. Ой, City Life Hotel. Я зазвичай тут завжди в день і, можливо, Terra City так сяє постійно, я не знаю. Але в мене таке відчуття, що це вони вже підготувалися до Нового року. Скільки людей на вулиці. Я в курточці, тобто зараз не так вже спекотно, щоб сидіти на вулиці. Дуже гарно. Ой, бачите, він будує. Будує. А вони всі щось роблять. Дуже класно. Знаєте, сфотографуватися тако на пам'ять. Нагадую, які тут є магазини Дерімот і Пекйоль. Якщо хочете Пекйоль побачити, огляд буде або вже виклала на канал Джуліана Хоум. Бакорама. Хочу показати, тут також іде оформлення новорічне, дуже гарно. Марк Анталі ще не думала, Макс Мара. Я не пам'ятаю, що він тут був. Це мені здається. Тільки відкрили чи що? Дивіться, яка краса, яка краса! Подивіться, який новорічний настрій. Це магазин Network. А в Марк Анталі ще навіть не думають про те, що Новий рік має бути. Сьогодні лише була Super Friday, тобто не чорна п'ятниця, а суперова п'ятниця. 30% на другу річ. Бачите, маленькими буквами написано «Ікінджі де узере урине». Якщо ви берете 2 і більше, тоді 30% знижки. Пальто 4600 лір. Ну, звичайно, що на другу вже, скажімо так, можна і 30% поставити. 459. Я вам так скажу, ліра ще більше впала. Долар 12 лір, а євро 14. Долар 13 лір сьогодні. Тобто, ну, чесно, з інших країн приїжджати можна і все купувати, тому що такого курсу ще не було в історії. До якого моменту буде падати ліра, я не знаю, 400 лір. Це мода така, на така якість. 2700 лір. Серйозно? Ну, їй за 7, тому це ще не дорого. Практично 5 тисяч лір таке пальто. Приблизно ви зрозуміли, які ціни Network. Так, тут верхній одяг. Різний, коротше. Бачите, сорочки за 700 лір. Чесно, мене деколи такі ціни. Дуже гарна ялиночка. Треба ставити в себе ялинку. Мамочка, недавно літо було. Так, Hotich. Emoptic. Blumint. О, як мені подобається. Дуже гарно оформлює Terra City. Вони взагалі молодці. Так, Boss. Hugo Boss. Для чоловіків. Але дивно, знаєте, зазвичай перед магазином ставлять якісь знижки, а вони прямо в магазині. Ярг-Джи – це турецька фірма, хороша, дуже хороша якість, але ціни також не маленькі. І тут також 30% знижки. Єні сезон Юрнлерде на речі нового сезону. А ось тут написано Black Friday. Так, 419 лір, а було 500. 314 лір. У мене є шарф, але колись він коштував 100 з лишнім. Це мені подарували. От такого. Ні, в мене тепліший був. Ну і зараз є, він ще є, нікуди не дівся. Дуже гарної якості, він такий теплий, просто. 245 лір. Так, це, звичайно, теж продається. Я жартую. Кольори дуже цікаві.
Якість просто 280 лір. Дуже гарна якість. $405 $440 Ви знаєте, береш у руку і аж дуже приємно. $385 Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І посуд тут є. Чесно, щось я не пам'ятаю, що тут посуд був. Такі гарні відтінки, кольори такі спокійні. До речі, яргажі полюбляє зелене. $630 У них пастельні такі дуже-дуже гарні. Кольори спокійненькі. Бачите, $245 Скажете, що одні шарфи. Ну, так. Звичайно, інше щось є, але ну, вони цінуються саме оцим, їх знають всі. Ну, я в крайньому випадку всі. $315 Юля, це дорого. Ну, це я взагалі мовчу. У мене зарплата цього місяці 300 з лишнім лір, то в мене якраз на шарф і вистачить. Тому ну, я навіть не коментую ціни. Я просто вам показую. Тому що ну, для мене це дуже дорого. Але щоб ви знали, то для Росії та для всіх, мені здається, зараз курс дуже вигідний. Ліра впала, можливо, ще буде падати, не знаю. Тут, мені здається, вигідно навіть купувати білети, зараз можна по $50 купити, навіть дешевше, щоб прилетіти. Ну, звичайно, шукати треба. Ось такі відтіночки, ще 280 лір, 314. Ось такі ціни. Лакоста. Ого! Зробили. Манго. Манго є і в Маркантальі, можна там познімати, напишіть, якщо вам цікаво. 50% знижки. А, до речі, манго в Маркантальі не можна знімати. Так, я колись починала, мені не дозволили. Тому я швиденько вам скажу. І бачите, 50% знижки. Було 200, стало 100. Ну, люди милі, ну, не коштують 100. 1200 лір. На все 50% ви заявляєте? А ні, тут написано є варан індирім. До 50 це означає. Тобто може бути і 5. Ось, наприклад, було 600, стало 450. Тобто не половина, трішки менше. Це що таке? Якийсь домашній. Було 200, стало 160. Ну, непогана якість. Такі шубки. 650. Так. Ну, до речі, цікавенькі. Така хороша якість. Мені подобається. 350 лір. Ну, це кофта. До речі, дуже прикольно, дивися. Мені ж прямо сподобалося. Колір такий. Ну, треба міряти, знаєте, можна просто злитися з кольором. 270, тоді буде це негарно. Мені червоний, наприклад, підходить. Ви маєте знати свої кольори. 900 лір. Ой, яке нехороше пальто. На дотик взагалі мені не подобається. 650. 30% на все. Хепсі – це все. Бачите, так? Ну, тобто я дивлюсь, що у Манго дуже великий вибір. Ви знаєте, мені здається, в Терасіті Манго менше місця має, і тому воно якось так близько-близько один біля одного. Маркантальі дуже багато місця, два поверхи, і воно розкинуто 250. Один від одного далеко, і здається, що воно якось пусте, а тут всі разом. Так. 800 лір.
Якщо вам сподобався огляд магазинів, ставте вподобалик, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. А ми йдемо далі.